за будь-яких обставин. Усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе. Доброго дня, шановні друзі. Запрошую вас до Олександрії на стадіон Ніка. Сьогодні тут в поєдинку 11-го туру чемпіонату української прем'єр-ліги. Місцева Олександрія приймає Інгулець. Географічні сусіди сходяться сьогодні у двобої. Подача. Шабанов грає головою. Удар по воротах. 1-0. Олександрія виходить вперед. От вам і штрафний. І забиває Безерра. Дивимося ще раз. Подача зі штрафного. Скидка від Шабанова. І, ну, от бачите, Безерра і Сітало. Один із найвищих футболістів Інгульця. Артем Сітало. 188 сантиметрів зріст. На думку Ріцолі, не повинен був рефері там призначати пенальті ворота Олександрії. От і все, друзі. Ми подивимося, чи буде розривати шаблони. Інгулець! Інгулець розриває шаблони! 1-1! 1-1. Інгулець на 21-й хвилині відігрується. І в обіймах партнерів Олександр П'ятов. З нічого цей момент Інгульця народився. І Олександр П'ятов забиває свій другий м'яч у цьому сезоні. Вкидання за боковою лінією. Далеке вкидання. Безерра грає головою. Вибиває туди ж, звідки прийшов м'яч. Іде подача. Вибиває Мартинюк. Підбирає Сидоренко. І в дотик виконує передачу на П'ятова. Так вийшло. Дуже недоречно олександрійці залишили П'ятова на самоті у власному штрафному майданчику. Джованні. Удар з лету цього разу лівою ногою. Там, де боротьба проти м'яча, в центрі поля, там завжди калюжний. У вирі цієї боротьби. Мартинюк. Центр передачі. Мішньов. Мішньов. Простір перед ним. Мішньов. Розрізний пас. Філіпов лівою ногою підсікає м'яч, намагаючись перекинути Паламарчука. Але це було насправді складно зробити. Дуже грамотно грає зараз голкіпер Інгульця. Удар по воротах. Мішньов забиває. Мішньов! І знову стандарт. І знову гол. Дмитро Мішньов відкриває лік своїм забитим м'ячам за Олександрію. В поперечку, від якої м'яч і влітає ворота. Передача на Калюжну. Той повертає м'яч назад. І що у нас? Микіта Кравченко, асистент. Зряча передача від Кравченка, і Мішньов дотиком з 16 метрів вганяє м'яч у сітку воріт Інгульця. Від поперечки м'яч туди влітає. Чому відзначає асистента? Для Микіти Кравченка це п'ята гольова передача в сезоні. П'ята гольова передача, і він в списку найкращих асистентів чемпіонату. Світало виграє повітря. І підбирають м'яч футболісти Інгульця в підсумку. Сад. Пас ліворуч. Удар по воротах. Повз ворота пролітає м'яч. Дуже хороший випад від Інгульця. І знову на ударній позиції Олександр П'ятов. І знову він включається з глибини. Потрапив до резервного списку збірної України на попередній матч Ліги Націй. Сад дуже добре грає на підбиранні. І удар за меж штрафного майданчика на місці Єрмаков. І то там дуже непросто було форварду Олександрія забивати. Олександрія в атаці. Мішньов з м'ячем. Прострільна передача. Філіпов. Удар по воротах. Сейв Паламарчука. Джованні. Переступчики. І подача. Верхова передача. Безерра. Безерра. А ось дивимось повтор ситуації. М'яч в лікоть влучає Мисику. І це цікавий момент. І тут є що подивитися Володимиру Новохатьому. Я поясню, чому рука в бік відставлена. Рука піднята високо, відставлена в бік. І цілком може бути пенальті зараз ворота Інгульця. Так, не в плече, а в лікоть цього Мисику влучає. Я не здивуюся, якщо пенальті буде призначено. Пенальті. І він не забиває. І Олексій Паламарчук рятує свою команду. Третій поспіль матч.
Втрачає м'яч також. Фолить проти Калюжного, але того так просто не звалиш. І Калюжний дає передачу на правий фланг. Безера проти Мисика. Один в один. Повинен обігрувати Безера суперника. Безера віддає на 11 метрів. Скидка Філіпов. Філіпов! І знову сейв від Паламарчука. І Безера. Тут комбінація дійсно бразильська у виконанні футболістів Олександрії. Завершення, правда. Але це історія. Важливо, що в майбутньому зараз який удар у виконанні Мартинюка. І знову цей несамовитий Олексій Паламарчук. Дуже, я підозрюю, непростий удар для воротаря, тому що ви бачите, ціла група футболістів перед ним. Калюжний. Шабанов. Джованні. Стіночка із Смірним. Входить штрафний майданчик. Джованні. Удар по воротах. Чого ж не віддавав передачу? Паламарчук переводить м'яч на кутовий. Флешскор. Як джерело, я просто акцентую увагу на цьому, тому що різні джерела, різні цифри. Флешскор як джерело. 8 сейвів у Паламарчука в сьогоднішньому матчі. Козак з м'ячем, хоч штрафний майданчик, поперечна передача. І повз ворота пробиває кулаком. Я просто не можу. Вкидання від Волохатого. Шершень грає в цей м'яч. Ще верхова боротьба. Кисленко закриває м'яч корпусом. Кисленко. З розворота не вдається Пушкарьову пробити. А зараз є удар! Повз ворота Козиренко пробиває. І знову Паламарчук туди направо. Складний пас для білоцерковця. Боротьба за м'яч. Виграють її футболісти із Петрового. Волохатий намагається пройти правим флангом. Невдало. Зупиняють його прохід суперники. І вибиває Мартинюк. Знову передача в атаку Інгульця. Там виграє Кампуш повітря. Козак зберігає м'яч і дає довгий пас вперед. Надто сильно на Джованні. Паламарчук виходить із воріт. І знову від нього довга передача. Боротьба Кисленко. Кисленко, до речі, дуже здорово вийшов. Він, по-моєму, все повітря там повигравав після свого виходу на поле. Те, що сітало, не вдавалось. І порушення правил. Порушення правил в центрі поля. Сидоренко стрибає в суперника, врізаючись. І після цього лунає фінальний свисток від Володимира Новохатнього. 2-1. Олександрія виграє матч в Інгульця. Олександрія здобуває свою 8-му перемогу в цьому сезоні в чемпіонаті української прем'єр-ліги і виходить на першу сходинку турнірної таблиці. Олексій Паламарчук – герой цього матчу. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра-1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.